Микита, Микита, Діамантику. Микита, привітики, як справи, як Привіт, ти взагалі, Діамантику. розказуй. Я добре, я неймовірно, а ти як, Діамантику? Ой, та все неймовірно, краще усіх, і ти подивись, де ми знаходимо, що це таке, це ж тунелі Schoolboy Runaway. А ну-ка розкажи, хто зображений на першому зображенні? Так це ж Андрійко, Діамантику, ти що, не вгадав? Так, це Андрій Schoolboy, це мама Schoolboy. Тато, потім Ігор, Віка і все. І все, уявляєш, всього лише 5 персонажів. І саме сьогодні ми будемо йти до цих тунелей. Їх всього 1, 2, 3, 4, 5. Ха, вмію я рахувати. До речі, друзі, всім-всім-всім привіт, з вами я, Діаманта, Микита, поздоровкайся. Всім привіт, привіт. Друзі, якщо ви народилися в Україні, будь ласочка, поставте лайк та підпишіться на канал. Мені буде дуже цікаво дізнатися, хто з вас народився в Україні. А якщо ви народилися в іншій країні, напишіть про це в коментарі. Ну що, Микита, як ти? Готовий ти до першого тунелю? І який, до речі, перший буде? Вибирай ти. Звісно, готовий, Діамантику, я завжди мріяв побачитись з Андрійком, давай до нього сходимо. А ти що, з ним не бачився ще? Я вже стільки відосів про нього зняв, та я впевнений, що ти з ним подружишся. Тому, напевно, все-таки треба йти до цього тунелю, бо ні, можливо, сюди, до Ігора, я з ним ще не спілкувався, або тут, ну, все-таки добре. Якщо ти сказав до Андрія йти, то йдемо до Андрія. Давай, залітай сюди. Так. Побігли, Діамантику. Ой, що собі? Фу, куди це я телепортувався? Що це за тропинка така? А ну давай, йдемо сюди. Так, о, подивись, кого я бачу. Хлопці, привіт, йдіть сюди. Ну що, ходімо. Дивись. Так, це Микита, це Андрій. Знайомтеся. Привіт, Андрій, я Микита. Привіт. У вас сьогодні буде завдання. Давайте я вам краще покажу. Вам треба пройти ось цей паркур, нічого собі підгорів навіть. Ну а після цього 5 разів попасти по ось цій вовні. Хто перший, той переміг. Ну що? О, ти готовий, Микитка? Давай, ставай сюди. Завжди готовий, Діамантику. Хто перший, давай. А мій буде ліворуч, ося, вовна ліворуч, добре? Домовилися? Добре, так, мій праворуч. Один, два, три, побігли. Давай, беремо стріли. Так, один, бем, попав два, так попав два. Попав чотири, попав п'ять, я переміг, я перший. Так, Діамант був перший. Ну а далі, у вас буде ще одне завдання. Так, вам треба пройти до лабіринту, йдіть сюди. Ну, ходімо, Микита, так, давай сюди. Побігли, лабіринт, так. Подивись, ага, тут можна ось тут пройти, а можна і ось тут. Так, складно. Так, ну я впевнений, що я перший зможу. Ні, куди ти пішов? Так, куди ти пішов? Ану, назад. Це ж змагання, давай, я перший. Так, а потім, давай. Чуєш, це Андрій, а потім що треба робити? Ну і не зупиняйтеся, хто перший натисне на важіль після паркуру, той переміг. О, зрозуміло тобі, дивись, ось тут ми лабіринт проходимо, потім переходимо, ось тут паркурчик, напевно там ще одна сторона якась є, і далі треба натиснути на цей важіль, і потім ми телепортуємось. Добре, Діамантику. Так, тепер ти будеш ліворуч, а я праворуч, так? Так. Ну все, тоді готовий? Давай, два, на один, два, три. Два, три, так, давай, я застряг трошечки. Так, секунду, що це таке взагалі? Складно. Чому так повільно? Так, але все рівно, мені здається, я виграю. Чуєш, це дуже легко. Діамантику, не забувай, що в мене два по фізкультурі. Що два? Та не пішов звідси. Ай, Діамантику, лови. Не чіпай мене. Так, а ну пішов звідси. Я зараз тебе знищу, якщо будеш тут прикалуватися. Не треба. О, до речі, ти мене трошки підштовхнув, я став швидшим. Так, ану, пішов звідси. Ні! Діамантику! Так, ану, йди звідси. Так, давайте ще проходимо. Оп, все дуже добре, тепер сюди праворуч. Так, де ти там? Ну, а я в тебе ще раз стріляну. Так, ну я перший все рівно. Так, проходжу. Я впав. Так, секунду. Ага, Діамантик впав. Я хоча б через стінку його бачу, подивіться, а де він? А я перший, Діамантику, а я перший! Я перший, та ну йди звідси, а я натисну. Ой, Діамантику, так неймовірно класно.
Це було дуже крутезно, слухай. Ну, мені сподобалася ця яма. Він ще, яка яма? Тонель сподобався. І, до речі, тепер нам треба йти до мами Скулбоя. Ось тут так, вже буде багато проблем, я хочу тобі сказати, бо вона дуже така строга, вона може тебе взяти та побити, уявляєш собі? Ну, це не прикольно, Діамантику, зовсім. Так, все, побіг давай, вже. Біжи. Нічого собі, я приземлився, де ми опинилися, то це ж моє місто. О, нічого собі. Мамо Андрія, добрий день. Хлопці, та я добра, підходьте до мене. Ну, ходімо, давай сюди, так. Пішли, Діамантику, добрий день. Добрий день, і яке завдання до нас сьогодні? Та в мене тусовка була, треба прибратися. Але я була дуже щасливою, тому так, секундочку, зараз мені треба дещо вам дати. Так, зараз шукаю в інвентарі, ось двері відчиняються, все добре. Ось, хлопці, тримайте Кайло 1 і 2, все. Я пішла. О, Діамантику, підбирай. Так, давай, звичайно. Ого, нічого собі. Кайло, навіщо? Подивись, яка кімната тут взагалі пуста. О, драбинка. Так, треба підійматися. Так, ага, тут нічого ж не було. Дивись, нічого немає. Напевно, це не той поверх. Давай, ходімо сюди. Чуєш, так, а я тут вже на даху. А я не зрозуміло, так, невже тут десь треба ламати? Так, ага, ось для чого Кайло це було. Дивись. Так, не заважай мені. Вибач, Діамантику. Зараз обочки зламав все. Ох, ми зайшли сюди. Дуже добре, так, давай я тут поставлю. Ого. О, це тусня тут в неї була. Ти взагалі це бачиш? Так. О, курочка, Діамантику, так, дивися. Давай. Так, секундочку, дивись на мене, дивись. Оп, зіж. Ааа, я хотів, так, я хотів з'їсти. Так, хочеш я тебе з'їм? Ні, Діамантику. Все, не буду. Так, чуєш, треба починати хоча б з чогось. Давай, по-перше, приберемо всі речі, котрі я бачу зараз на очах своїх. Так, я також. Так, давай, допомагай мені тут, все прибираємо. Так, ось все, ліжко всяке там, я не знаю. Стільці, гітара, все прибрати треба. Все, треба наводити порядки тут, Діамантику. Ой, речей в мене достатньо. Так, треба поставити ліжко, я б поставив його сюди. Подивись, як тобі тут. Виглядає непогано. О, дуже гарне так, місце. Далі, в тебе є якісь такі... О, в тебе щось типу цього є в інвентарі? О, так, є. О, ідеально. Так, далі, після цього треба, напевно... Так, а стільці в тебе є? А, в мене вони. Стільці, давай, одне так. Сюди поставлю. А також дзеркало ти зможеш сюди поставити? Так, зможу, давай, зможу. Давай, зараз. Будь ласка. Де так. Моє стекло? Опа. О, ідеально, тепер сюди якось... куди я поставив це? Так, ні. А треба це прибрати, напевно, якось ось таким чином. Я гадаю, що вже непогано виглядає. Так, після цього, дивись, що я маю. Упс, якось високо я поставив. Так, секундочку. Бем, ідеально. Тепер, ага, в мене якраз таки дві частини. Демс. І тепер ще одного стула сюди. Виглядає. А поруч хай стоїть оце. О, так, а чорний ще був, якщо я не помиляюся. Так, є, опа. А може його навпаки з цієї сторони поставити? Ну давай з так, цієї ну, діамантику. Давай. Так, дивись, також треба диван поставити. Не знаю, куди його тут запхати, але я думаю, що... Так, ні, якось не так треба його ставити. Давай сюди. О, ідеально, а тепер... А сюди годинник. О, в тебе телевізор. Дай мені речі з телевізором, там щось таке було. Так, в мене є оце, а також оце. А немає телевізору? Ні, немає. А де телевізор? Я його бачив, невже ми його зламали? Так, ну тоді прийдеться, ну... Трошечки сказати, що дещо зламалося, ну як завжди, ну ти ж знаєш. Так, ну і це, знаєш, ось так от взяти, поставити ось таку... Ні, якось не так я поставив. Ось так поставив. Що це таке? А, секунду, о, ідеально, і тут можна перевдягатися, щоб ніхто не бачив, знаєш, ну прикольно. А також о, так, дуже зручно тут сюди. Так, ну в принципі, я все поставив. Подивись, як ми тут прибралися, пам'ятаєш, який жах тут був? Але зараз все виглядає доволі привабливо, тому можна йти назад. Так, Діамантику, погнали. Що ви накоїли з моїми речами? Де мій телевізор? Ну, він зламався, ми не змогли його знайти. Зате ось я залишилася кам'яна цегла та Кайло. Скиніть теж Кайло, там цегла, так, все що є. Так, візьміть. Та ви що, здуріли? Я зараз вам голови повідриваю, ну йдіть сюди. Давай, Микита, біжимо, давай біжи, сюди. Біжимо. Біжи від неї, біжи тут. Боже мій. Так, нарешті ми врятувалися від неї. Хоча, знаєш, ми її і ремонт зробили, і все, вона все рівно на нас напала.
От жінка така, знаєш, сувора, не подобається вона мені. Мені також не подобається, Діамантику. До речі, друзі, прямо зараз напишіть в коментарі, який персонаж з цих п'яти вам подобається більше всього. Мені більше всього подобається, напевно, Андрій. Він це такий найпопулярніший персонаж такий, знаєте. Всі його знають, всі грали за нього. Навіть на обкладинці гри він теж. А якщо вам подобається хтось інший, можете теж написати в коментарі. Тобі, наприклад, Микита, хто подобається більше всього? Ти ж от подружився з Андрійком. Ну, якщо чесно, я хотів би відвідати Віку. Ого, так, це прикольно. Треба нам буде зганяти в тоннель Віки, але тепер ми біжимо до батька, ходімо, побігли, давай. Побігли, Діамантику. Що? А я застряг, я не можу біжати. Нічого собі, оу. Куди я лечу? Боже мій! Я приземлився хоча б у воду, нам так пощастило. Це що взагалі таке? Як страшно, Діамантику. Дивись, це батько, так, тихо, так. Хлопці, вам тут завдання прилетіло. Короче, там треба, ну, рибу зловити. Хто більше, той молодець. У скриньках ви зможете знайти вудочки. А всю свою здобич покладете в скриньки з вашими іменами. Ну що ж, починайте. Все, давай, Діамантику, погнали. Давай, скоріше так. О, дивись, давай, скоріше, ага, так. Ось о, вудочки, давай сюди, так. Я дві взяв, все, так, я закидую вже вудочку. Це... Усю здобич я повинен закинути до себе. А можна я в тебе заберу дещо якусь рибочку? Ні, не можна, Діамантику. О, до мене пливе. Так, першу це рибу є. Це буде нечесно. Так, першу рибу закину. Чому ти перший? Чому ти перший? Я не розумію. Ось так от вийшло. Подивись, як дивиться батько на мене. Так? В мене нічого не ловиться. Та що таке? Та ти менше кричи, щоб ловилось. От, пливе до тебе, бачиш? Ось, он, нанився ти, ось і зловив рибку. Подивись, о, до мене пливе, до мене рибка, так, давай, сюди. А в мене не риба, в мене якась миска. Миска зловилася якась, це що взагалі таке? Ха-ха, Діамантик. Що ти смієшся, ти не йди вдаха. У воду. Ай, ти зовсім здурів, Діамантику. Ну а що таке, чому правилами не можна, чи що? Так, о, до мене знову пливе. Так. Ні, не буде так, тобі рибки, тримай. Так, ти забрав мене рибу. Це тепер моя рибка. Що твоя? А ти що, у скриньку не кладеш рибу? Так, тепер поклав. О, велике дякую, дякую. Так. Ні, Діамантику! Ні, ну, не добре, треба! Добре, ти якщо що, пропустив рибу. А до мене, до речі, вже... А, це не до мене, це до тебе припала. Це до мене! Знову рибка. Ти знаєш, хто? Я не буду казати. Це погані слова. О, ти не говори, Діамантику, мовчи, сиди там. О, пливе. Сподівайся, до мене це знову до мене. Та знову це просто... п'ята риба в мене. Я переміг, Діамантику, о, тепер до мене, Та яке? Яке переміг? Та ні, якщо чесно буде, ти в мене одну, ну, вкрав. Це некрасиво. Поверни краще. Добре. Я собі воду скинув один разочок. Ну так і що тепер? Треба тепер рибу в мене забирати? Ні, краще б мене теж закинув би воду, але не забирав би в мене рибку. Але в мене вже 3 я маю, тобто 4-4 в нас зараз рахунок виходить. Я тебе переможу. Ти не переможеш, зараз в мене буде риба. О, пливе, сподівайся, ні, до мене. Ні, давай, так, до мене. Так, ні. Я злопив, так, ні. Я переміг, юху. Так, давай, у скриньки клади все, що ти спіймав, і, до речі, все, водочки поклав. Теж закидемо. Ну що, батько, ми все зловили, ми можемо телепортуватися назад? Якось маловато риби, мені що вас, у воду скинути? Ні, все, давай, побігли, Микита, йоу. Все, біжимо. Оце я рибу, оце я рибу наловив, мені здається, що я краще, ніж ти, рибак. Так. Може мені заробляти гроші на цьому, а не це ось Ютуб. Так, добре, так, хто в нас залишився, це в нас ось цей Ігор, так, а також Віка. Так, ну я знаю, що тобі подобається Віка, ти закоханий в неї взагалі, а тепер... Ну, Діамантику, що ти таке говориш? Ну, добре, якщо ні, то йдемо до Ігора. Ти готовий? Так, я готовий, завжди готовий, Діамантику, давай! Побігли! Так, давай! Ого, це мене телепортувало! Так, нічого собі, оце ти головою покрутив. Так, от, до речі, Ігор, привіт, мене звати Діамант, і це мій друг Микита. Ми з тобою ще не знайомі, але розкажи, будь ласочка, як ми можемо тобі допомогти? Ви мені взагалі не подобаєтесь, але якщо ви хочете зі мною дружити, допоможіть мені зробити побачення з Вікою. Микита. Я не зрозумів зараз. Та ні, та яке ще побачення та, з Вікою? Тихо. Ну, ми можемо, звичайно, зробити їм не дуже побачення, але це буде пізніше, а головне, що ми зможемо в тонель Віки ще телепортуватися і зробити мега побачення для тебе вже. Як тобі? І вона буде вже
вже вибирати, хто краще. До речі, непогана ідея. Давай, Діамантику, так і зробимо. Все, ідеально домовилися. Так, чуєш цей, а що нам треба робити? Дивіться, хлопці, коротше, спочатку треба зайти в ось це кафе. Ну, ходімо за ним в кафе, так пішли, кафе. Вірніше, так це ж магазин звичайний, ось банкомат подивись. Так, ось о, продавець, і це ж магазин звичайний. Та ви не зрозуміли, на другий поверх. О, ну, на другий поверх, так на другий поверх, пішли. Нічого собі. Так, а що, нам тут треба все робити? Ну, так. Ну, я тоді пішов, давайте, бувайте. Бувай, Ігоре, бувай. Так, ну, давай подивимося, що в них тут є. Так, ага, ну це ми все викидуємо, дивися, що ми можемо для них зробити. Так, це поставити ось так от, бемс, і бемс, все. Я думаю, що цього достатньо. 100% діамантику. Ні, насправді, давай нормально зробимо, щоб його не підвести, бо він нас ще й не телепортує назад. Тому так, ламай цю скриньку. Дивись, давай тобі речі деякі розкидаю, це квіти, ти за них сьогодні відповідальний. Тому ось, тримай, розставиш куди-небудь, так куди тобі сподобається. Я оцюди по бокам поставлю ось такі вазочки, я думаю, що виглядає привабливо. Далі, так, столик. Не знаю, тут картина така, ну давай. А, ні, хоча великий доволі такий стіл виходить. Давай ось так я зроблю. Думаю, що вже непогано. Далі, ось такий стульчик, ось такий. Що там в тебе, як? Ого! Ось це так, звичайно красиво. Неймовірна краса. Так, тепер суші обов'язково. Дивись, що ми тут можемо поставити. Таку штукенцю. Тут можна буде посидіти. Тут можна солодощі. Купити буде автомат з ось кріпер-колою. Так, а також що в нас можемо взяти, ми зробити? Так, я навіть не знаю, як це краще зробити. Вибач, але я тут твої квіти трошки зламаю. Так, вибач, кріпер-кола краще буде стояти з цієї сторони. А ось тут вже... Так, тут ми зможемо пройти якось? Не можемо, треба переставляти. Приблизно ось таким чином. Так, дивись, в нас тут є деякі речі, котрі, ну, взагалі-то заважають мені. Так, це ось цей стул. Давай сюди так, мені, я тобі покажу, куди їх треба. Квіти. Дивись, в мене є одна ідея. Дивись, ось, бачиш поліцейський участок ось такий, бачиш ось? Так, бачу. Дивись, що я роблю. Так, беру, так, секунду, бем, закидаю, прям туди бачу. Туди його, туди, так, а я також кину, тримайте. Вибач, так, секундочку, я туди ще не викинув. І тепер ще разочок, бем, все, біжимо звідси. Звідси ми біжимо, все зробили. Біжимо, побігли. Ігор, ми, коротше, зробили, телепортуй нас і все, давай, бувай. Бувай, все, Ігор. Все, Микита, нічого собі, так, ого. Так, а чого він нас не телепортує? А ну, постій, щось дивне. Біжим, діамантику. Давай, біжимо. Слухай, ти закоханий у віко, в них вже побачення було. Ось так от, ось таке життя, уявляєш. Дуже сумно тобі, напевно, тому треба завойовувати серце Віки, тому треба сам іти до неї. Так, хоча ні, постій, куди побіг? Одразу квітки треба назбирати для неї. В тебе є квітки? Я не бачу взагалі квіток. Прийдеться без квіток йти. Ти, виходить, не джентльмен, Микита, не джентльмен. Діамантику, не дражни мене, давай, побігли залітай, вже. Давай, залітай, побігли, йоу. Воу, нічого собі. Так, постій, а ти це теж бачиш? Що? Ану, треба перевірити. Так. У мене креатив, подивись, я літати вмію. У мене також, о, як літати. Так, ану, тихо, з чого це ти? Давай сюди лети. Ой. Нічого собі, ти що, не вмієш керувати в Майнкрафті? Я не вмію, діамантику. О, до речі, Віка, привіт. А мій друг Микита хотів би з тобою познайомити. Тихо! Привіт, Віка. Мене звати Микита, ти така гарна сьогодні. Дякую. До речі, я розсталася там зі своїм хлопцем. Може, знаєш, Ігор його звуть. О, так, знаю, Віка, знаю. Мені так шкода, можливо, тобі потрібен новий друг? Так, я піду до тебе на побачення, тільки якщо побудуєш мені будинок, але рожевий. Звісно, Віка, побудую самий найгарніший рожевий будинок. Ура! Ось, до речі, є місце для цього будинку. Ого, Микита, подивись, дійсно доволі багато місця, то зараз побудуємо.
Так, нічого собі. О, подивись, Ігор, до речі, стоїть досі в магазині. Давай зачинимо його там. Так. Туди його. Дивись, дивись, якось тут треба зробити рожевий будинок. Я думаю, що, по-перше, треба взяти та паркан, ось так все зробити, поставити. І, друзі, я думаю, що це не дуже цікаво. І тому давайте, коли ми добудуємо, ми обов'язково вам це покажемо. Так, останні блоки добудовуємо. Коротше, так, давай покажемо одразу, що ми тут давно набудували. Заходимо, тут одразу скринька. Так, давай, Микита, розказуй, так. Що це таке? Це міні-кухонька, це, так? Це кухонька, кухонька, так, так тут добре. Треба пічка кушати. Є, верстак, книжки, я бачу, так, тут ми поставили. Так, також скринька, ліжко, але чому ти... Ой, ти що, ліжко не вмієш ставити? Ось все, взяв, поставив, то воно зламане було. Так, а що, то другого поверху ти не зробив, як ми так казали, ні? Дійсно, взяв, не зробив другий поверх, ну нічого. Думаю, що все рівно це краще, ніж якесь побачення. Побачення в кафе, тут ти цілий будинок їй подаруєш. Так, так, так і є, Діамантик. У мене просто навичок не вистачило для другого поверху. Та нормально все, так. Віка, коротше, дивись, це будинок саме для тебе. Можеш тут жити з Микитою, якщо захочеш. До речі, дивись, ми найголовніше забули показати, іди сюди. Ти просто, так. Ти, чому ти мені не нагадав? Ми ж туалет ось зробили. Точно, туалетик, Віка, ти зможеш ходити в туалет. Так, а ще ось тут морква є. Ну, коротше, нормальний такий будиночок, мені сподобався, якщо чесно кажучи. Ой, хлопці, дякую. А ти, Микита, зайдеш до мене завтра. Ми з тобою в карти будемо грати. Ось так от, Микита, в карти будеш з нею грати. Ну, все, це дуже класно, заважати дякую. Вам не буду, поспілкуйтеся. Та... Давай, Микита, до чого, до чого ти пухтуватися не будеш? Давай за мною, ти що? Ти думав, я шуткую? Ні, ну, давай, поїхали, давай, Віка, телепортуємося. Ну все, вибігаємо. Давай, так, давай. Так, ми були вже в 5 тонелях, нічого собі, це просто неймовірно. І, друзі, дійсно, напишіть в коментарі, який тонель вам сподобався більше всього. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо вам сподобалося це відео. Також не забувайте тиснути на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант та Микита. Всім бай-бай. Слава Україні! Всім бай-бай!